Українська бізнес-делегація на чолі з керівництвом ТПП України взяла участь в економічному форумі у Македонії. Нині ця країна займає 12-те місце у світі за легкістю ведення бізнесу. Але обсяг щорічних двосторонніх економічних відносин, за різними оцінками, склав лише близько 200 мільйонів доларів. Ми можемо розвивати співробітництво у енергетиці і машинобудуванні, АПК і металургії, нафтопереробці і високих технологіях. Промисловна палата України и вся украинская делегация расценивает очень высоко и оценивает очень высоко отношения и развитие экономических отношений между нашими странами. Только за последнее время мы уже второй раз приезжаем в Македонию. Уже было несколько делегаций из Македонии в Украине. Это дает уже первые результаты, серьезные результаты. Это речь идет об инвестициях в Македонию. Это вопросы расширения экономических отношений между малым и средним и даже с крупным бизнесом. Великий резерв криється у региональной співпраці. Для ще більш тісного співробітництва ТПП України і Македонії підписали відповідну угоду. Мета – пошук нових ділових партнерів, нарощування обсягів експорту та подолання вузьких місць на цьому шляху.